Доброго дня, ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. На Хмельниччині станом на 12.30 зафіксовано ще один летальний випадок від COVID-19. У Хмельницькій інфекційній лікарні померла 63-річна пацієнтка з коронавірусною інфекцією. Це жителька Кам'янця-Подільського. Це 14-й летальний випадок у зв'язку із захворюваністю на COVID-19 в області. Новий випадок COVID-19 підтверджено у чоловіка з Летичівського району. Це останні офіційні дані про рівень захворюваності на цю годину. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова із посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. За її словами, в області офіційно зареєстрованих 519 лабораторно підтверджених випадків на COVID-19. З них 331 особа одужала. Нагадаємо, вчора станом на цю годину на Хмельниччині було лабораторно підтверджено 518 випадків COVID-19. Перший ярмарок тварин від часу запровадження карантинних обмежень відбувся у Хмельницькому. Відновили ринок після пом'якшення карантинних вимог у мікрорайоні Лезневе на Вінницькому шосе. Про це Суспільному розповів його організатор Микола Кравчук. За його словами, через карантин, аби не наражати нікого на небезпеку, на торги запросили в основному місцевих подільських продавців. Додає, зазвичай запрошують на ярмарок продавців із сусідніх областей. Аби увійти на територію, потрібно мати захисну маску і продезінфікувати руки. Для цього на вході є спеціальний засіб. Подробиці далі. Микола і Галина Гондарчуки розповідають, мають власне господарство. Приїхали сьогодні на ярмарок, аби придбати кролів та подивитися корм. Вартість породистих кролів на ярмарку складає до 1200 гривень за одного. Тут дуже нам сподобалися кролики. Якісна і порода хороша. Я думаю, що ми в нього візьмемо як мінімум самчика і самочку. Це строкачі, от, хороша порода, м'ясна, ну, і шкірка, досить таки тут, цікава. Кролі, кури, качки, голуби, гуси. На Хмельницькому ярмарку вибір свійських тварин різноманітний, розповідає продавець Артур Нікітін. Говорить, люди в основному на ринок приїздять, аби придбати тварину одразу. Просто подивитись на живність приходить мало. Після карантину це перший базар. Чекали людей більше побачити. Прийшли не надто багато людей, але хто хотів купити, той прийшов. Я от сьогодні вже продав 5 кролів. Чекаємо клієнтів. Алла Істоміна приїхала на ринок із Меджибожа. Жінка розповідає, там має власне господарство, займається крильництвом і постійно відвідує цей ярмарок. Вперше за карантин відбувся ринок, базар відкрився. Я приїхала здати кролячі шкіри, подивитися, хто тут що з чим приїхав, побачити своїх старих знайомих, поспілкуватися, подивитися, в якому стані тваринки. Загодівельник з Тернополя Андрій Горбатюк каже, у них в місті подібний ринок відновив роботу раніше, ніж Хмельницький. Вже 2 тижні вже як є. А у вас тільки перший раз. Я сподіваюся, що на слідуючий місяць буде більше. Організатор торгів Микола Кравчук говорить, сьогодні дуже мало з'їхали з продавців, переважно усі з Хмельниччини. По машинах приблизно 50, 60, 70 автомобілів, такий от як кубично було до карантину. А сьогодні, по-моєму, 35 автомобілів. Всі люди в основному з нашої області, тому що крім карантин, всі хмельничани. Мали приїхати з Вінниці, хотіли сказати, ні, в нас карантин, до нас сьогодні тільки приїжджають місцеві всі. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. 338 офіцерів отримали дипломи про закінчення навчання у Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Цього року через карантинні обмеження випуск вперше відбувався без батьків. Як усе було, бачили кореспонденти Суспільного. Подробиці далі. Аліна Сєра – випускниця Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Дівчина родом із міста Васильків Київської області. Вона з відзнакою закінчила 4-й факультет філології та гуманітарних дисциплін. Здобула звання лейтенант. Для того, аби однією із перших обирати подальше місце проходження служби, потрібно мати високий рейтинг, впевнена випускниця.
Я ще з першого курсу мріяла проходити службу в міжнародному аеропорту Бориспіль, і завдяки новій рейтинговій системі мою мрію вдалося здійснити. Там дуже багато цікавих категорій осіб і дуже багато різних ситуацій, які складаються, в тому числі важких. А в нашій службі потрібна практика, тому там є нагода найкраще навчитись і найкраще підготуватись. Цього року через карантинні обмеження випуск офіцерів вперше відбувся без батьків. Випускники були в масках та рукавичках. Трохи сумно і не відчувається вся святковість цієї події. Все-таки хотілося, щоб рідні були тут і підтримували. Батьки цього року за парканом. Церемонію випуску дивилися онлайн на сайті академії, розповідає батько випускниці Олег Сірий. Дуже хотілося дитині вручити букет квітів, от привітати її, а приходиться так завдяки карантину наблюдати всю церемонію випуску через забор. Трохи обідно. Ілля Кименяш – випускник другого факультету охорона та захист державного кордону. Хлопець розповів, чому обрав саме таку професію. Обрав цю професію, тому що у мене в сім'ї батько військовий, дідусь військовий, батько полковник, то комусь треба дослужитися до генерала. Служитиме у Чопському прикордонному загоні. Цього року нам пощастило, що була рейтингова система і ми могли обирати самі місце служби. Тому так, я дуже задоволений, що я їду саме туди. Такий рейтинг потрібен для мотивації курсантів під час всіх років навчання, говорить голова Державної прикордонної служби України Сергій Дейнеко. Та додає, 87% офіцерів задоволені місцем проходження служби. Ми наразі їх не відправляли тільки в зону проведення операції об'єднаних сил. Тобто вони розподілені по всій мирній ділянці державного кордону, у всі прикордонні загони. При цьому ми в цьому році забезпечили розподіл на первинні посади на основі рейтингу. Тобто курсант за роки навчання сформував свій особистий рейтинг. За цим номером по рейтингу він заходив до розподілу і обирав всі посади, які були йому доступні. Ті, які залишилися після заходу його попередників. Під час прощання з бойовим прапором офіцери-випускники підкидають монети на вдачу. Це одна із традицій академії. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Завтра, 10 червня, з 10 до 17 години вода у кранах обласного центру буде непридатна для вживання та приготування їжі. Про це Суспільному сказав прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Сергій Буряківський. За його словами, завтра комунальники проводитимуть планову промивку та знезараження водопровідних мереж міста. Сергій Буряківський додає, з метою покращення якості промивки внутрішньобудинкових мереж необхідно після 16 години почергово відкривати кран не в мийках, раковинах та ваннах. Це остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!